К политическим темам. Решение, которое приняла Верховная Рада в последнюю пленарную неделю перед каникулами, обсудим с гостем студии, лидером радикальной партии Олегом Ляшко. Олег Валерьевич, я вас приветствую. Доброго вечера. Итак, пенсионная реформа принята за основу. Голосов было более чем достаточно. 282. Второе чтение планируется осенью, но у вас есть свой альтернативный законопроект. И как же вы будете добиваться его рассмотрения? Да, на жаль, парламент проголосував цю так звану пенсійну реформу. Насправді це обман людей. Це ніяка не пенсійна реформа, треба називати речі своїми іменами. Щоб покрити дефіцит бюджету пенсійного фонду, обмежують права українців на вихід на пенсію. Піднімають страховий стаж з 15 до 35 років, піднімають пенсійний вік до 65 років, а одноразове підвищення пенсії це можна було б зробити вже сьогодні. На превеликий жаль, за це голосували не лише провладна коаліція, а в тому числі і мої колеги із фракції «Батьківщина», Тимошенко команда, які називають себе опозицією. Але допомагають владі грабувати українців, позбавляючи українців права отримувати пенсію. Наша альтернатива дуже проста. Для того, щоб люди отримали нормальну пенсію, треба піднімати зарплати. Тому що 4 мільйони людей в Україні отримують мінімальну зарплату. Вони будуть отримувати таку саму копійчану пенсію. Тому що пенсія виплачується за рахунок внесків і зарплати. Тому треба піднімати не пенсійний вік, не страховий стаж, а піднімати зарплати. І плюс правильна, справедлива формула нарахування пенсії, щоб пенсія залежала від стажу роботи, від умов роботи. Тому що сьогодні сплошна уравніловка. Хто не працював, хто працював, однаково отримують пенсію. Що пропонує зараз влада? У вчителів, у лікарів, у шахтарів, у металургів, у хіміків, у матерів з 5 дітьми забирають право опілювального виходу на пенсію. І за це голосували як влада, так і так звана опозиція в вигляді Тимошенко і Батьківщини. Це аморально, це нечесно, це неправильно. Ко второму чтенню будуть правки, і у вас буде можливість внести свої пропозиції. Це по суті нічого не змінить, тому що філософія неправильна. Замість того, щоб створювати робочі місця, щоб відновлювати економіку, щоб давати високі зарплати, піднімають пенсійний вік. Це не поможе, то це як мертвому припарку. Либо ваш законопроект, либо ви взагалі безумовно не голосуєте. Ключове, щоб були нормальні пенсії, високі пенсії, щоб люди не бомжували. Після того, коли все життя пропрацюють, треба, щоб були нормальні зарплати. Рада еще внесла изменения в госбюджет, перераспределили деньги Януковича от спецконфискации. Самые значительные траты на оборону и сельскую медицину по 4 миллиарда. Две фракции, которые не дали ни одного голоса, это «Самопомощь» и «Радикальная партия». Что вас не устроило? Насправді, це поділили не гроші від конфіскату Януковича, а 26 мільярдів гривень від перевиконання доходів загального фонду державного бюджету по першому півріччю. Гроші Януковича ще будуть ділити в вересні. Гроші українців, вкрадені бандою Януковича. Чому ми не голосували? Тому що там майже мільярд на прокуратуру. Сьогодні прокурорські... Півмільярда. Майже мільярд. 550 мільйонів. 820 мільйонів. Майже мільярд. До тих 5 мільярдів, які вже були в цьому році, плюс іще мільярд, 6 мільярдів на прокуратуру. На те, щоб вони получали по 80, по 100 тисяч зарплати. Ми за це не голосували. Знову ж таки, Тимошенко за це голосувала. У мене питання, а хіба це чесно давати прокурорським на зарплати, коли мільйони людей без роботи? Немає на пенсіонерів, немає на дітей-сиріт, немає на дітей-інвалідів, на прокурорських мільярд дають зарплати. Олег, тому Валерій, ми за це і не голосували. Позвольте мені відмітити. І ми вважаємо, що це неправильно і нечесно. На самом деле Юлія Володимирівна не голосувала, її команда вона отсутствовала голосувала во время 200... голосування. Де вона була, це спитайте в неї. Я дивлюся результати голосування. За бюджет, де 226 голосів дали, 15 голосів – це фракція «Батьківщина», 21 голос – «Опоблок». Мільярд на прокуратуру. На суддів прийняли закон про Конституційний суд. Тепер судді будуть по 200, по 300 тисяч у місяць отримувати зарплати. Потім 90% від зарплати буде пенсія. А внески до пенсійного фонду платять тільки 43 тисяч. А все інше повинні прості роботяги оплачувати прокурорам і суддям зарплату. Ми вважаємо, що це неправильно, це нечесно перед людьми. Ну, поділати вже нічого не можете. Можемо. Будемо боротися. Дальше. Акурат ко дню металлурга. Наконец поставлена точка в вопросе с экспортной пошлиной на металлолом. Парламент учел предложение президента. Те же 30 евро за тонну, но только на год, а не на два, как хотели вы. Ну, хоть в чем-то нашли компромисс. Вас это устроило? Да, частково да. И я взагалі, користуючись нагодою, напередодні Дня металурга, хочу привітати працівників гірничого металургійного комплексу, наших українців. 300 тисяч людей там працює. Я і мої колеги Віктор Галасюк, інші депутати, ми автори цього закону. Тому що ми хочемо, щоб з України не вивозили металолом. Тонна проданого металолому – це 200 доларів. А тонна продукції з металу – це 2 тисячі доларів. Це робочі місця.
місця для наших людей, це зарплати достойні, це податки до бюджету. Якщо ми хочемо сильну країну мати, ми ніколи не матимемо сильну країну на сировинній структурі економіці. Я кілька днів тому зустрічався з єврокомісаром, віце-президентом Єврокомісії Валдасом Домбровскісом. Вони ставлять питання, щоб влада виконувала ті умови, які на себе взяли, вивозити необроблений ліс, вивозити металолом, вивозити іншу сировину. А ми вважаємо, що коли влада бере такі зобов'язання, вона обкрадає українців. Тому що замість того, щоб вивозити сировину, я європейцям кажу, привозьте сюди нові технології, ставте нові станки, створюйте робочі місця для українців і вивозьте готову продукцію. І вам хорошо, і нам хорошо. І головне, Україна буде сильна тільки тоді, коли українці працюватимуть, зароблятимуть, і коли в нас будуть гроші. А не ми ходимо, кредити побираємося, а вони в нас за копійки вивозять сировину. Я категоричний противник перетворення України на сировинну колонію. Ми проти цього. Українці повинні достойно жити тільки тоді, коли будуть заробляти і працювати. І ще одна тема у нас з вами для обсуждения. Ви і Андрій Лозовой, которого пытались снять неприкосновенность, но так и не сняли, кстати, не голосовали за арест Михаила Добкина. Это шаг солідарності, чи так вийшло, що вас не було в залі? Я був у залі, і я виступав, і наша фракція голосувала. Що стосується, чому не зняли з Лозового, не зняли, тому що нема за що знімати. Тому що сьогодні прокуратура, генпрокурор Луценко, вони фактично виконують політичні замовлення президента Порошенка, влади, намагаючись заставити нашу фракцію голосувати за пенсійну, за медичну, за земельні реформи. Тобто фактично лякають нас. Президент учора у Львові на бронетанковому заводі розказує, що він шкодує, що не зняли недоторканності. Ми, наша команда, за те, щоб зняти недоторканність. Але з усіх, а водночас, інститут запровадження тимчасової слідчої комісії і процедура імпічменту президента, всі повинні бути рівні перед законом. І президент, і судді, і депутати. Олег Олегович, ну, ви от голосували проти Полякова, вірніше, за зняття неприкосновенності Полякова, Розенблата, Довгого, Добкина. Но почему тогда не голосовали за снятие с Дейдея и Лозового? Ну, если вы хотите, чтобы все остались без неприкосновенности. Дивіться, коли подання обґрунтовані, ми їх підтримуємо. Коли подання сфальшовані, ми їх не підтримуємо. І ми проти того, щоб органи прокуратури, правоохоронні органи були знаряддям політичної боротьби. Прокуратура, яка отримала ще мільярд на зарплати, вона повинна не зводити політичні рахунки, а захищати українців. На жаль, сьогодні кожен українець знає, що ні в судах, ні в прокуратурі правди немає. І немає їм паразитам, за що платити ці мільярди і космічні зарплати. В общем, своїх поки не здаєте. Ми не здаємо українців. Мої – це українці, яких я захищаю від свавілля влади. В любом случае, ви вже на канікулах отдых плануєте вже? Ні, я не на канікулах. Мої канікули – це зустрічі з людьми. Мої канікули – це коли я спілкуюсь з людьми і не перебуваю в гнилому політичному київському болоті. От де мої канікули. За границю не поїдете? Поки що не збираюся. Якщо й поїду, то виключно, щоб відстоювати національні інтереси України. Бо на міжнародному фронті нам теж потрібна надзвичайна підтримка. Я прошу європейців, дайте нам зовнішні ринки, дайте можливість більше продавати своєї продукції. Чим більше ми продамо свої продукції, тим більше зароблять українці. Спасибо, тим більше прийде валюти, тим менше будемо позичати, тим сильніші будемо. На вопрос сьогодні відповідав лідер радикальної партії Олег Ляшко.